В окупованому Криму пафосно відзначають 5-ту річницю так званого об'єднання із Росією. Незаконний референдум відбувся 16 березня 2014-го. Його провели всупереч українському законодавству і його не визнає міжнародна спільнота. Тоді окупаційна влада заявила, що майже 97% тих, хто взяв участь у псевдореферендумі, проголосували за об'єднання з Росією. А 18 березня 2014-го був підписаний так званий договір про приєднання півострова до Російської Федерації. Впродовж вихідних в окупованому Криму відбувалися офіційні та розважальні заходи, а сьогодні на півострів має прибути очільник Кремля Владимир Путін. Злочинця тягне на місце злочину. Так його візит прокоментував голова Меджлісу Рефат Чубаров. Міжнародний злочинець, злодій і бандит Путін завтра буде ходити по моїй рідній землі, на яку я не можу вже ступити, ось уже 1716-й день. Путін метається як кат, який усвідомлює неминучість людської кари за скоєні ним злочини. Коли Путін, перебуваючи в Криму, буде шукати заспокоєння в середовищі своїх подільників по злочину і зображати торжество з нагоди воз'єднання, в сотнях тисяч кримських сім'ях його ім'я в черговий раз буде подано прокляттю.